Ми з нетерпінням чекали наступного учасника, аби зрозуміти, що ж насправді відбулося. Де була дівчина з вечора 29 червня і впродовж всього наступного дня? Звір, ніч, 17. 17-літня дівчинка. Звір, чому звір? Зверське вбивство. 17-літня дівчинка зверськи вбита. Я не знаю, що там написано, але ми можемо прочесть. Поморганця 17-літню дівчинку зверськи вбивали всю ніч. Це потрясающе. Все як рентген пройшли. Неймовірно. Екстрасенс майже дослівно повторила заголовок статті. Ну, спокійно. Хоча вас так поколачує, ясно. Да. Ну, напряження все-таки є. У хлопця помітно тремтять руки. У знімальної групи нерви на межі. Адже ми так і не знаємо, хто перед нами. Коханий чи вбивця? Душа ще не упокоєна, тому легко з нею спілкуватися, вона йде на контакт. Що ви бачите? Те, що пам'ятає сама дівчинка, да, те, що вона показує. Можливо, ви бачите місце преступлення. Це було зроблено вночі. І ну, мені йде щось над нею. Тобто, схоже, з якоїсь криші. Я затрудняюсь сказати, що це... Ви говорите криша, а стіни є? Я вижу крышу. Понтоны. А расскажите нам еще о понтонах этих. Я впервые слышу за время программы. Ни разу там не был. Я это все представляю из рассказов. Я знаю, что туда люди ходят, купаются. Там водоем и не маленький. То есть это речка, там залив, ну что-то в этом роде. Там есть как бы как мостик, как арки. То есть... Крытые. Есть крыша, но стен нет. Да. Это очень похоже на, ну, на то, что я вижу. И тем более ж, планктон в легких нашли идентичный, который там. З'ясувалося, востаннє Юлю бачили 29 червня. Це була субота. Все місто святкувало День молоді. Було тепло. Дівчина з подругою пішла на пляж. 29 числа на протяжении всего дня потерпевшая находилась совместно со своей знакомой, находилась на водоеме. Дівчата купалися і засмагали, а о 20-й, як каже колежанка, вони попрощалися. Юля пішла до себе на орендовану квартиру. Але чи потрапила туди, невідомо. Експерти перевірили достатньо багато істочників води в Марганце. Оказалось, що планктон, який знайшли в легких Юлі, мог бути з озера, в якому вона купалась, днем 29 июня. Якщо предположить, що дівчинку утопили именно в этом місці, тоді непонятно, коли це произошло. Ведь з пляжа погибша уходила вместе з приятельницей. Потім її видели возле під'їзду Олега. І більше вона не виходила на зв'язь. Установить ее дальнейшее перемещение практически невозможно. Можно предположить, что Юлю утопили на следующий день, 30 июня. Но где и с кем была погибшая все это время – загадка. Чи дійшла дівчина того дня додому? Де и коли зустріла свого вбивцю? Человек ей знаком, но удаленно. Его могли опрашивать. Я не могу сказать, что это подозреваемый, да? То есть, но у него был... контакт со следственными органами. Он с ними разговаривал? Да. На свидетелях, Олег. Да. Кто эти люди? Назовите их. Свидетель, получается, только у нас один, который фигурирует по делу. Кто он? Это мой сосед, который непосредственно обвиняет меня. 24-летний безработный сосед Станислав проходил по делу свидетелем и обвинял Олега в убийстве девушки. Но свои показания мужчина постоянно менял. Вполне возможно, чтобы запутать следствие и отвлечь от себя внимание органов. Хотя Олега с Юлей вместе в день гибели девушки никто не видел. Однако в компании убитой был замечен Станислав. Мы опитали багатьох мешканців будинку, в якому проживають Олег та Станислав. І знайшли людину, яка впізнала Юлю на фото. Саме ця жінка бачила її після 8-ї вечора разом із Станіславом біля під'їзду. Що я можу розказувати? Як я бачила, що вони сиділи там з парнем, з одним, а тоді вечором пішли вони. Це було 29 июня, в суботу. Іменно в цей день дівчинку в останній раз бачили живою. Хто ж справжній вбивця? Олег чи його сусід Станіслав? Останній звинувачує хлопця Юлії у злочині. Українська мольфарка хвилини дві тримала конверт у руках, не мовивши ані слова.
Оленочко, не розчаровуйте мене. Ви завжди говорите такі речі, від яких у нас тут у всіх волоси дибом. Людина мертва. Я бачу смерть цієї дівчини. Олена попросила фотокартку загиблої, аби налаштуватися на її енергетику. Ну, ось ця дівчинка. Боже, яка краса. Блакитноока красуня, якої вже нема з нами, на жаль. О, Олег, ви були пов'язані з цією дівчиною, так? Стосунки у вас були? Ну, це не запланована смерть. Незапланована. Обставини так склалися. Я бачу смерть дівчини, крик якийсь, відчуття дуже таке, як б'ють, штовхають, і болить, і спина, і руки, і так усе болить. Мокрі долоні, мокре тіло, от вода, мокре лице. От бачите, мокрі долоньки, мокрі. Тобто вона загинула в воді? Тут щось пов'язане, да, щось пов'язане із водою. Могло бути місце скандалу, ревностного скандалу, тому що от на той час у неї серце розривалося. Між ким? Між Олегом. Могли бути почуття між Олегом і між тим чоловіком, який її, з яким вона була. Між Олегом і чоловіком, яким вона любила. Не знаю. От розумієте, вона кохала і Олега, і кохала того чоловіка. То виходить, у Юлі був ще один хлопець, якого вона кохала. Можна 5 хвилин хоча б. Олег у шоці. Чоловік у розпачі залишає знімальний майданчик. Ніхто з подруг Юлії це не підтвердив. Проте нам все-таки вдалося знайти людину, яка знала про існування іншого коханого загиблої. Получається, що вона вела двойной образ життя. Вона почалася одновременно і з Олегом, і з Сергієм. Я прийшла к ній, а у неї стоїть на столі, була коробка конфет, сок стояв. Я не спросила, хто у тебе був, вона говорить, Сергій заходив. І що? Это единственный раз було, коли вона мені за Сергія сказала. А так я не розпрашувала, хто, що він, откуда він. Я знала, що вона зустрічається з Олегом. Можливо, ми більше б ніколи не почули про загадкового хлопця Сергія. Але у розмові з бабусею Юлі з'ясувалося, що після смерті дівчини до неї завітав незнайомець. На сьогодні Юлічку похоронили, на завтра він приїхав. Фотографія стояла, він тут упав на коленки, цілував. Потім сів тут. Він говорить, я був на кладбищі. Він плакав, я йому ще свій платочок на собою дала. Я говорю, Сережа, успокойся, витри. Фотографію взяв і машину сіль. Відтоді жінка Сергія не бачила. Проте нам вдалося його знайти у Дніпропетровську. Хлопець там народився і виріс. Зараз займається будівельним бізнесом. З Юлею познайомився у соцмережі. Мене удивило мислення 17-літньої дівчинки. Чоловік абсолютно адекватно реагує на відбуваючу життєву ситуацію, робить абсолютно адекватні виводи, які люди постарше навіть не роблять тут в дане час. Вони були знайомі кілька місяців, бачилися щовихідних. По черзі навідували один одного. А під час останньої зустрічі вирішили жити разом. Пожити в місті, рядом, ну, в одній квартирі. Планувала перевестись сюди, в Дніпропетровськ, по своїй спеціальності. 1 липня дівчина мала приїхати у Дніпропетровськ до Сергія з речами і документами на переведення до місцевого вузу. Але замість цього опинилася мертвою поруч із моргом. Ну, я багато сигарет скурив, це я точно пам'ятаю. І потім все-таки намагався обзвонити друзів і знайомих, щоб мене убедили, що це не вона. Хлопець не міг повірити, що таке сталося з дівчиною, яку він кохав. Адже востаннє вони розмовляли ввечері напередодні трагедії. Кохана була вдома і не планувала кудись іти. Сергій не знав про існування Олега. Він був серйозно налаштований на ці стосунки і цілком довіряв Юлі. Любов, ну, це определенний набір чувств, определенний набір от таких речей, як довір'я, впевненість в чоловіці. З чоловіком согласен був
на совместную жилплощадь и на такие планы грандиозные с переездом совсем. Невже Мольфарка не помиляється? І Сергій через ревнощі убив Юлю? Ми перевірили. У Сергія є алібі. Всі ці дні він не виїжджав з Дніпропетровська, зустрічався з друзями, ходив на роботу. І колеги, і знайомі парня можуть це підтвердити. Випробування триває, а ми і досі не знаємо, що сталося з дівчиною. Хто винен у її смерті? Олег? Сергій? Чи Станіслав, сусід Олега, з яким Юлю востаннє бачили живою? Я відчуваю, що смерть на цю дівчину чекала одночасно у двох місцях. Хорошо, хто її вбив? Стривайте, не перебивайте мене. Це важливо. Я поясню. Я бачу ранок. В обличчя світить сонце, вода, люди, багато людей. Напередодні загибелі ця дівчина була там і могла загинути від води. Вона мало не потонула, ковтнула трохи води, потім пішла додому. Далі потрапило в якусь неприємну ситуацію. Я бачу, як її намагаються привести до тями. На неї лють воду, і вона захлинається. Це було в якомусь приміщенні. Слова ясновидця Ользі з Олегом здалися незрозумілими. І вони вирішили завершити випробування. Олег, я думаю, що нет смысла продовжувати испытание. Екстрасенс залишив знімальний майданчик, наполягаючи на своєму. Неужели ясновидец не помиляется? И девчину убили в помещении. Вполне возможно, что экстрасенс прав. Ведь 29 июня Юля купалась в озере и случайно наглоталась воды. Поэтому после ее смерти в ее легких нашли планктон с этого водоема. К тому же правоохранители утверждают, что состояние тела и одежды свидетельствовали о том, что в воде они не были. Исходя из этого, можно предположить, что девушку убили в помещении. Произошла некая ситуация, в результате которой Юля потеряла сознание. Ее пытались привести в чувство, отпаивали водой. В итоге девушка захлебнулась. Але якщо Арвін та Маклін правий, і Юлю насправді вбили в приміщенні, тоді як це сталося? Хто в усьому винен? Залишився останній екстрасенс і остання надія дізнатися правду. Представ образ дівчини, стаття присвячена їй. А що з нею стосується? Я вижу, люди, компанія йде. И эти люди ей не знакомы. И какой-то праздник, что ли, должен быть? Был, да, день молодежи был. Вот. А, по-моему, уж как раз 30 или 1 день Конституции. Люди, и идет движение, поэтому камни у меня именно так расположились. Не идет, вот знаете, как какая-то вот звук какой-то, вот как музыка идет. Дискотека, какая-то. Возможно. Вот и дискотека, да, идет музыка. Під час розслідування вдалося з'ясувати, що в Марганці є три місця з дансполами. Наші журналісти звернулися в кожне з них із фотокарткою Юлі. У двох її не було. А от діджей третього закладу, що в парку Островського, бачив того вечора на дискотеці дівчину у червоній сукні в чорний горошок. Але з ким вона була, не помітив. То виходить, ясновидець не помиляється. Але куди і з ким пішла красуня по закінченні свята? Я ей вижу помещение какое-то, схоже с квартиры, с домом, которых она не знает. Я вижу то, что она пытается как-то позвонить, либо вот что-то написать, ну какая-то связаться со своими подругами, друзьями. Вот идет, то есть она хочет им что-то рассказать. Может быть, она кому-то звонила, Олег? Я не знаю, а могу я? Она там добровольно находится или силой удержит в этой компании, где она находится, хочет позвонить? Она добровольно там оказалась. Ми зателефонували найближчим Юлиним подругам. І ось що нам розповіла одна з них. У мене ще такий вопрос. 28-го чи 29-го числа ви по телефону розмовляли з Юлею? Так, да, я розмовляла з нею. А можете розказати, о чому? Була ситуація, вона мені позвонила. З ним два мальчики сміялися. Потім вона, типу, все, давай я перезвоню. Я включила. І сміялися. А, сміялися на цьому? Так, вона, типу, все, давай я перезвоню. Але хто ті чоловіки, чиї голоси почула товаришка Юлі? Невже вони якимось чином причетні до її смерті? І зав'язується драка. А я вижу, що це три мужчини і вижу дівчинка. І вижу, що у неї драка з дівчинкою якраз проходить. Вона лежить.
И они боятся сами, что нам делать, да, что делать. И вижу, вода идет. И я вижу, что вот она захлебывается. У нее вот здесь прям как-то захлебнулось ей плохо. Держит утро. Ночь в некой квартире. Нет, а потом утром как будто вот выбрасывают, как собак не нужны уже труп. И я вижу, что вот это помещение, вот это здание какое-то. Боже мой. Морг. Це просто не вкладається в голові. То виходить, під час бійки Юля втратила свідомість і на неї лили воду, аби привести до тями. Невже це був нещасний випадок і дівчина захлинулася? Таке вполне могло бути. На дискотеке девушка с кем-то познакомилась, затем с новой компанией продолжила празднование на квартире у новых знакомых. Там мог завязаться конфликт, который закончился рукоприкладством. Ведь на погибших были синяки, ссадины, царапины, вырваны волосы. Это очень похоже на женскую драку. В итоге девушка потеряла сознание. Ее отпаивали водой, вследствие чего она и захлебнулась. Мне, может быть, отойти, Яков? Да, вы можете туда покосить. А теперь сами подержите и посмотрите в огонь. Что происходит? Неужели экстрасенс еще что-то відчув? А я хочу сказать, что эта девушка никому нужна не была. Вот она пришла на этот свет, никому не нужна, так и ушла, никому не нужна. И вы сюда пришли не ради этой девушки. А ради чего? А ради себя вы пришли. Вы ради себя, вы из-за себя переживаете и ради себя сюда пришли. И над вами идет вот так, как тюрьма идет. Я был подозреваемым. Вы невиновны. Большое вам спасибо, Яков, что вы нам пролили свет, что моя дитина не вернула, что его подозревали, что в убийстве. Спасибо огромное. Спасибо. А Олег, с каким ощущением в сердце вы уходите? Вы знаете, я пришел все-таки узнать и услышать, что на самом деле произошло там, кто причастен к этому. Услышал я много версий. Хотя я слушал и свою сторону, некоторые неприятные вещи, но я знал, куда я и шел, и что я могу слушать. Вы так волновались, вас так колотило? А я всегда, потому вас что не прямо так уструсило вас. Что нового вы услышали из версии экстрасенсов? Ой, нового очень много. Начиная от того, я не знал, допустим, что она купалась, что привезли ее на квартиру. Про это вообще никто про не... Про квартиру, да, да, как Яша да. сказал. Ну что же, спасибо. Все у вас будет хорошо. Спасибо. София здесь ошиблась. Здесь идет четкая ошибка. Она увидела картинку, которую наш герой вот видит, он переосмысливает ее перед глазами. Она попалась на неправдивую информацию. Она не увидела факта, увидела мысль, прочитала мысль. Вот именно, мысль. Алена, давайте не спешить с выводами, кто ошибся, а кто прав. Экстрасенсы дали эти новые факты следствию, теперь пускай они уже работают. Экстрасенсы звикли говорити правду, якою б страшною вона не була. А чи готові вони почути правду про себе з вуст незалежного журі? Доброго вечора, панове екстрасенси. П'ятий тиждень боротьби за звання найсильнішого учасника 13-го сезону битви позаду. Цього тижня сили української та іноземної команд були рівні. Ну, майже рівні. Адже один із закордонних учасників не витримав жорсткої конкуренції і зійшов з дистанції передчасно. Це Наса з Монголії. Наса гонялся за мною по гостинице і кричав, що він мене вб'є. І мальфарку спалить на костре. Він мене і себе намагався вбити. У нього щось вселилося. Бо насправді Наса добра людина. Это похоже, как на вселение бесом визжал, как бес. Это могло быть магическое воздействие со стороны других конкурентов. Але правила є правила, і те, що один з учасників передчасно залишив проект, не рятує найслабшого ясновидця тижня. Але спершу про приємне. Можна я скажу? Мені б дуже було б приємно вновь, щоб мене назвали лучшим цієї неділі. Ну я також був би рад за Шерон, тому що вона дійсно теж достойна
этого звания. Так уступи место Шерон и скажи от своего имени, что она действительно достойна. Но если жюри меня назовет лучшим, то, конечно, я уступлю. Нет, не уступи. Ты сейчас скажи, что Шерон лучше справилась. Проте, шановні, я вас прошу, не витрачайте поки що енергії. Просто подивіться на екран. Зараз ви все зрозумієте. И кто бы мог подумать, что вот в паре конкурентов София-Патрик лучшим будет Патрик. Это вообще вот не вкладывается в голове. Шерон відчула, що має статися зі сковорідкою. Шерон допомогла випадковій жінці дізнатися, як загинула її донька. Лариса Могила нам выдала чудесный результат. Впервые мы увидели, как Лариса Могила работает без своей 13-й. Но, тем не менее, Лариса не растерялась. Шерон, ви найкращий екстрасенс тижня. Я вас вітаю. Дуже-дуже дякую. Кожен із вас вартий цього звання. Але я неабияк пишаюся, що сьогодні воно дісталося мені. Поздравляю. До Шерон фортуна сьогодні була прихильною. А як ви гадаєте, до кого ні? Я могу сказать, кто не самый слабый, а кто, в принципе, не экстрасенс. И я считаю, что это Яков. А кто он? Он просто хороший психолог. А кто ты? Манипулятор. А я ведьма. Я ты этого ведьма? Не скрываю. Припиніться, я приношу себе в жертву. Я найслабший. Я считаю, что на этой неделе должна покинуть Лариса Гуцану. Не дождешься. После каждого испытания она жалуется на свое здоровье. Поэтому я считаю, что ее нужно отпустить домой. Отже, настав час дізнатися, для кого на битве экстрасенсов минають останні хвилини. Увага на это. Лариса дуже ризикувала, коли спробувала викликати дух убивці. Це так важко енергетично і ніяк не допомогло їй. Але вона ще й могла поплатитися здоров'ям. Лариса Куцану, обідна Україна, обідна. Ну, ні перше, ні друге іспитання, ну, взагалі, як-то ушла в себе. Свої емоції от копається в себе, а не в ситуації. Дмитро, як завжди, ні риба, ні м'ясо. Жодного бажання вчитися, вдосконалюватися, жодного бажання працювати. Софія плохо працює з толпою, а вона не може сконцентруватися. Цього разу, обговорюючи кандидатуру найслабшого, ми називали і вас, Арвіндо, дійсно. І навіть вас, Софія. Прекрасно. Ларисо, тримайтеся. Мені здається, що зараз ви знову ж таки втратите свідомість. Але від радості ви залишаєтеся. Спасибо. Мені шкода, але битва закінчилася для вас, Дмитре. Ні, я не згодна. Вообще не согласна. Я взагалі не згодна. Якщо ви хочете, я не знаю, зайняти місце Дмитра, будь ласка, я можу це дозволити. Ми ще успіємо йти. Ми раді, що ти в нашій компанії був. Да. Ти все одно найсильніший, і ти це знаєш. Рад був. Дімочка, я за тебе закопаю, і Якова, і всіх остальних, не переживай. Цей тиждень дійсно видався надважким для всіх нас. Іноземна і українська команди втратили по одному з учасників. Тож сили знову рівні. До зустрічі. Нелегкий тиждень боротьби за життя на проєкті «Позаду» втрат зазнали українці. Іноземці тріумфують. Чи вдасться їм утримати перевагу і довести свою непереможність? Дивіться рівно о 19-й наступної неділі на телеканалі СТВ. У наступній програмі двоє застрелених і один поранений. Гангстерські розбірки по Полтавськи. Ця дівчина каже, що хоче, аби мати знала, за що її вбили. Цей чоловік винен у тому, що сталося. Ай! Що? Та душу нельзя было вызывать. Почему? Та душа убийцы. Вот виновник, он оказывается на свободе. Того, кто убил. Вот убийцу отпустили. Люди в погонах. Он в сговоре. Он убежал. Чому распадаются шлюбы? И как обрати собі пару? Что скажут ясновидцы? Я уже 6-й год, я одна, и не могу себе никого найти. У меня нет мужчины. Поэтому я пришла к экстрасенсу. На женщине стоит печать черного платка. У меня были серьезные отношения, все трое умерли. Да,
беда. Вы опять разрушили семью. Второй раз убили мужчину. Ребенок, родившийся от приворота, будет иметь очень несчастливую судьбу.